Всім привіт, новий огляд покупок. І так, в АТБ ось такий хліб тостовий, 23. Нове якесь печиво, деліція позитив. Зі смаком капучино, 18 воно коштувало, 120 грамів. В Сільпо у нас роздавали ось такі булочки для бургерів, для гамбургерів. Це, напевно, була гуманітарна допомога. Вони не нашого производства, це якась Ірландія. Оце ми взяли дві упаковки таких булочок. У Форі на пробу ось такі рибні бургери. Ще в АТБ сметана, ось така злагода, 16, 200 грамів. Ось такий йогурт Дольче, новий смак, банан кокос, 280 грамів. Він коштував 26. Одне авокадо в Сільпо, воно поштучно зараз 25. Так, влажні салфетки, своя лінія, 15 штук в АТБ, 6 гривень. Ось таке солодковершкове селянське масло, повна чаша, 44 в магазині Траш. В АТБ ось така бумага обухівська, вже 8 гривень подорожчала. Також в АТБ білоцерківський сир кисломолочний, 5% на сирники. Далі, в Сільпо 2 яблука Голден. Вони вийшли на, зараз вам скажу, 2,33 за кілограм, 10,99. Ще в АТБ ось такі цукерки Тофікс з різними смаками, жувальні. Вони коштували 8,58 за кілограм, 142 гривні, 99 копійок. Ще в Сільпо ось такі банани. 14,04 за кілограм, 44,99, це дешевше, ніж в АТБ. Ще ось така буженіна тульчинка нарізка в Сільпо, 27,98 за кілограм, 159. В АТБ нарізку за таку ціну не візьмеш. І ось ще одна шийка тульчинка, 23,59 за кілограм, теж 159. Ще у Сільпо ось такий паштет. 240 грамів, він коштував около 30 гривень. Зараз вам точно скажу. Багато чеків. Паштет 30,99, да. Ще у Форі зелена цибуля. Ой, що у Форі? В Сільпо. Вона 17 гривень. Ще у Форі ось такі млинці на листники взяли з творогом. Так, що я ще не показала. 30 гривень 29 з копійками якесь печиво хлібодар вівсяне в АТБ. І що ще? Що? А, ще сир в Сільпо. Ось такий 39,04 за кілограм 149. Так, ось і все. А, і ще Віталік взяв собі ось таке пиво, в нас стали продавати алкоголь, і ось таке 0,5 коштувало 26,80. В АТБ дорожче, ніж у Форі алкоголь. Так, все, це був весь обзор, кому сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!